Подивитись новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Олександра Дементьєва. Вітаю. 5 дорослих і 1 дитину госпіталізували в інфекційну лікарню після банкету в одеському ресторані. У всіх попередній діагноз – гострий гастроентероколіт. В 4 людей також виявили сальмонеліоз. У нас є інформація про те, що 6 осіб пов'язують своє захворювання з вживанням продукції в кафе «Ocean to Ocean». Вони госпіталізовані до Одеської міської інфекційної лікарні. Підтверджений діагноз у 4. Окрім постраждалих, на банкеті 29 липня були ще 24 людини. Про стан їхнього здоров'я наразі нічого не відомо. Ресторан тимчасово закрили на перевірку, продукти вилучили. Було проведено обстеження цього кафе. Під час обстеження були виявлені порушення вимог санітарного законодавства, як то, що не вісить температурний облік холодильного обладнання, відсутні температурні листи обліку температурного режиму, не дотримувалось товарне сусідство, недостатньо мийних ванн, товаротранспортні накладні не були представлені, не було представлені договір на виведення харчових відходів. Закрили птаха посередня в машині. Вже кілька днів неподалік мерії стоїть авто з совою всередині. Чому та хто залишив тварину у літню спеку на призволяще, наші кореспонденти з'ясовували. От в такій коробці, в наглухо зачиненій машині, перебуває сова. На вулиці спека ледь не в 30 градусів. Води в автомобілі немає. А судячи з публікацій одеситів у соцмережах, тварина замкнута у салоні вже не перший день. Щоб хоч якось допомогти, викликаємо екоінспектора та орнітолога. Останній зазначає, це наймовірніше вухаста сова. Я думаю, що це якийсь сльоток. Тобто це молоденька сова, яка може навіть не може літати. От вони часто попадають в руки чоловіка. Поки ми чекали екоінспектора, біля машини з'явився імовірний власник тварини. Принаймні, він має ключі від транспортного засобу. А ви знаєте, що там в коробці животного знаходиться сова? Де? Вон там, от ззаді, на задньому сидінні. А що це іменно сова? Да? Представляєте? Ви удивлені, мабуть, да? Знаєте, що це іменно сова? Ну, не знаю, я вроді би узнав її. Як узнав? На сову похоже. Я лично взагалі нічого не бачу, що ви там бачили, я не знаю. Далі чоловік комусь телефонує і запитує про пернатого. Судячи з його розмови, сову він все-таки знає. А як це так? А ну, об'ясни, як це так, моя сова, от матеріалі. А, ти перебив, а мені так сказав. А де ти? А ти як мені? Місцеві зазначили нам, що цей автомобіль використовують як клітку, а самі тварини працюють як фотоатракціон. Я знаю, що це вроді з Приморського там. Ну, вроді їхній, вроді. А як нам на самом деле, я не курсі. Тобто ті, які стоять на Приморському бульварі, фотографуватися зовут? Вроді як, да. Ну, я там знаю. Ну, машина здесь стоїть кожен день. Тим часом біля нас з'являються ще одні представники івент-індустрії на Дерибасівській. Своїх колег, звичайно, захищають. Як ви відноситесь до експлуатації животних на Дерибасівській, в частності? Якщо це легально, якщо люди слідять за животними, чому б і ні? Якщо животне все-таки свій цикл життя соблюдає правильно, якщо у нього правильний режим. У підсумку екоінспектор до нас так і не доїхав, а коробку з совою власник забрав з машини та відвіз на скутері додому. Втім, чи комфортна така подорож для сови? Ви не зрозуміло. Денішевський, Євгеній Чменцев, сьомий канал. І знову набережний квартал. Вкладники скандальної недобудови на Жаботинського 3/1 мітингують під облпрокуратурою. Вимагають розібратися з аферистами, які їх ошукали. Офіс обслуговуючого кооперативу, який продавав житлоплощу, в будинку закрили ще у 2016 році. Керівництво зникло разом з усіма документами та печатками. Пайовики залишилися ні з чим, адже перша секція готова лише на 80%, другу взагалі не починали будувати.
дом брошен, они сбежали. Вот, и организаторы этой аферы, потому что эти аферисты строили по всей Украине дома, Сусляк Юля, пайщики нашли именно, каким образом они выводили деньги и сообщили в прокуратуру. Ну, больше года, в общем-то, никаких действий с прокуратуры нету. В итоге мы вынуждены ходить и просить, чтобы прокуратура исполняла свои обязанности, чтобы они искали тех людей, которые виноваты в выводе, воровстве. Это не вывод, это воровство. Нас обворовали. И обворовали на очень большую сумму. Наразі будинок зводить вже інший забудовник, однак пайовиків змушують заплатити по другому колу. Люди вимагають від прокуратури допомогти повернути їм вкрадені гроші. Ними буде подане одне звернення стосовно даних, які на теперішній час вже розслідуються у кримінальному провадженні, і їх вимоги щодо того, які дії необхідно процесуальні вчинити, і вони будуть перевірені органами прокуратури. Та додатково запропоновано акції протесту подати додаткову заяву щодо тих фактів і доводів, які на теперішній час ще не були перевірені. Правоохоронці розшукують людей, які поблизу спорткомплексу «Краян» закидали гранатами чоловіка. Копи кваліфікували подію як замах на вбивство. Ціль зловмисників Анатолій Коломієць внаслідок інциденту не постраждав. Чоловік каже, зачепило лише його автівку. Сталося все близько 9-ї вечора у понеділок 3 серпня. Кидали гранати двоє зловмисників. Встигли утекти, коли постраждали, почав відстрілюватися. Сам Коломієць пов'язує напад зі своєю діяльністю. За його словами, останнім часом займався питаннями рейдерства в аграрному секторі. Кинули, скажімо так, в моєму направлінні дві бойові гранати. Я вийшов з автомобіля, почав стріляти в сторону бросавших. Два чоловіка убіжало. На місці, де вони були, була знайдена ще одна граната. Слідчо-оперативною групою Приморського відділу поліції за участю групи технічного управління Головного управління Національної поліції в Одеській області під час огляду місця пригоди було виявлено та вилучено уламки гранати РГД-5, а також гранату Ф-1. В рамках розпочатого кримінального провадження призначено ряд необхідних експертиз. Зазначу, Анатолій Коломієць раніше був депутатом Кілійської райради, зараз очолює Міжнародну антикорупційну асамблею в Одеській області. Фігурує у справі заводу «Краян». Чоловіка підозрюють в розтраті майна, зловживанні службовим становищем і відмиванні нелегальних грошей. Аварія з перекиданням сталася у понеділок ввечері на Овідіопольській дорозі в районі селекційного інституту. Група підтримки ймовірного винуватця намагалася завадити нашому оператору знімати події. Детальніше у сюжеті далі. Что? Ну, я тебе ще раз повторяю. Ну, що? Ну, це частна собственность. Це общественне місце. Це общественне місце. От, значить, знімай общественне місце. От я сих до сих. Ви мене не вчите. Звичайний вечір, приблизно 20-та година. Одесити, як зазвичай, повертаються додому. Але не обходиться без пригод. Зі слів водія Toyota Camry, він рухався на свій зелений світлофор. Та зненацька перед ним виїхали «Жигулі» 2107. Вискочив із плотного потоку в ліву сторону свою, і я просто в самий останній момент попитався зреагувати, але мені не вистачило дистанції, щоб зупинитися перед ним. Судячи з записів камер спостереження, саме водій «Лади» порушив чимало правил. Зокрема, він розвернувся з крайньої правої смуги, не надавши перевагу зустрічному транспорту. Однак, попри масштаби аварії, обійшлося без жертв. Пострадавших немає, від госпіталізації я і водитель пострадавшого автомобіля теж відмовився. До речі, після оформлення ДТП зім'яту сімку перевернули на колеса і відтягнули на узбіччя. Японське авто поїхало своїм ходом. Валентин Мірза, 7 канал. Близько 10 тонн пального досі лишаються всередині Делфі за підрахунками екологів, тому деякі з них виступають проти ідеї розпиляти танкер, аби прибрати його з пляжу Дельфін. Кажуть, через це нафтопродукти можуть витекти у море та забруднити воду. Нагадаю, цього тижня в обласній адміністрації заявили, що розглядають варіант розпиляти Делфі як один із можливих для його підняття. Там може содержатися от цього мертвого остатка до 10 тонн.
мазута, дистоплива, масел различных. Те остатки, которые очень сложно изъять обычным способом. Для его изъятия необходимо, ну, в зимнее время это подогрев танков, которые перевозят мазут. Есть процедура, которая называется дегазация. Нагадаю, танкер «Дельфі» затонув біля одеського пляжу «Дельфін» 22 листопада 2019 року. Відтоді його не можуть прибрати. Спершу зробити це намагався судновласник, який провалив всі спроби зрушити танкер з місця. Тепер демонтажем «Дельфі» займатиметься адміністрація морських портів України. Вона й оголосила тендер на роботи. За це готові заплатити 25 мільйонів гривень. Досудове розслідування справи скандальної забудови Аркадійського схилу завершили в Одеському окружному адмінсуді. Йдеться про так звані берегоукріплювальні роботи біля траси здоров'я. Їх з минулого року почали проводити на замовлення міського управління розвитку узбережжя. Замість укріплення схил зрізали та почали зводити багатоповерховий готель. Речь идет о строительстве 4 12-этажных зданий с паркингом на подземным паркингом на 550 машин. Узнав про этот проект 21.01, то есть в самом начале этого года, мы подали заявление, исковое заявление в суд с требованием запретить проведение каких-либо строительных работ и отменить разрешение на строительство. Вже 18 серпня в Одеському адмінсуді розпочнуть розгляд справи по суті. Енергомодернізація багатоповерхівок стане дешевшою. Відтепер держава повертатиме 70% вартості послуг професійних менеджерів, які супроводжують такі проєкти. Фонд енергоефективності вже отримав 152 заявки від ОСББ. Побачите, що з Одеської області до нас поступило 13 заявок, тому проєкти реалізовуються. Знову ж таки, кожна ОСББ самостійно вибирає той перелік заходів, які вони хочуть. Є проєкти, які передбачають утеплення, є проєкти, які передбачають лише, наприклад, модернізацію системи теплопостачання, наприклад, встановлення ІТП, встановлення лічильника, тобто якісь такі більш дешеві заходи. Але Одеська область у нас дуже активна. В Мінрегіоні зазначають, фінансування програм з енергоефективності зростатиме пропорційно збільшенню кількості заявок від ОСББ. На всю країну того бюджету, який зараз є 2,7 мільярда гривень, не вистачить, це ми чітко розуміємо. Але якщо ми швидко в цьому максимум наступному році зможемо його ефективно використати і показати в запровадженні сотні, а можливо і тисячі будинків, де були запроваджені заходи з енергозбереження, ми зможемо ще раз збільшувати це фінансування як з Європейського Союзу, так і з коштів державного бюджету. За даними Міністерства розвитку громад, на сьогодні в Україні лише 1-2% будинків відповідають базовим нормам енергоефективності. Від сьогодні на вулиці Пушкінській на відрізку від Пантелеймонівської до Великої Арнаутської замість 3 смуг транспорт рухатиметься 4. Паркувати машини взагалі заборонили. У міській раді кажуть усе, аби розвантажити автомобільний потік. До речі, на низьку пропускну здатність цієї ділянки дороги постійно нарікали водії. Нині на Пушкінській почали штрафувати за недотримання правил паркування. За порушення доведеться викласти 255 гривень. Якщо сплатити протягом 10 днів, сума знизиться удвічі. З сьогоднішнього дня почали працювати наші інспектори з паркування. З утра плюс управління патрульної поліції нам дало 4 екіпажа в допомогу для того, щоб виявляти нарушення на даному участку движення. Рятувати пам'ятку архітектури 8 серпня у старовинній садибі Курісів артисти театру мускомедії зіграють спектакль. Кошти від придбаних квитків повністю передадуть фонду, який займається реставрацією пам'ятки архітектури. Наша Ксенія Сітінська побувала на репетиції дійства, вона й розкаже подробиці.
Садиба Курісів – старовинний палац, що розташований за 60 кілометрів від Одеси. Вже у суботу, 8 серпня, ця місцина перетвориться на своєрідну машину часу. Тут зіграють спектакль «Звана вечеря з італійцями». Спектакль у нас кринолиновий, середина 18 века. Вот, скажем, этот вот удивительный интерьер, он будет способствовать раскрытию образа. Пам'ятку наразі реставрують. Ще у 2013 році її викупили на аукціоні та почали відновлювати. Садиба Курісі вже не один раз ставала простором для мистецтва. Тут знімали кліпи, робили фотосесії, а от спектакль у старовинному палаці зіграють вперше. Театральна сцена вже привикша к нашим спектаклям, все розставлено, всі шаги і так далі. Ну, саме перше здесь складність – це те, що вихід поміняли, то хор обично виходить у нас справа наліво, а здесь поміняли вже, ісходя із самого здання, наоборот, зліва. І, крім того, наш вихід за куліс займає метр, а здесь треба біжати по ступенькам гораздо більше, тобто це вже удлиняє час. Садиба Курісів буде для артистів і сценою, і декораціями. Всього участь у дійстві візьме більш ніж 50 музикантів та акторів. Кожний вихід зі спектаклем, неважно на якій площадці, це своєго роду експеримент, це інтересна робота завжди. Тобто освоєння неізвісної площадки, світу, зрителей теж, кожного характеру, кожне лицо потрібно побачити і подати свою роботу достойно. Але для артистів театру мускомедії це не перший вихід за межі рідної сцени. Митці вже ставили різні спектаклі у форматі open-air. Ми багато разів виїжджали вже на природі, працювали. Мы начали это с open-air, укороченной такой лайт-версии спектакля «Белая акация» несколько лет назад на Воронцовской галерее. Потом мы сыграли этот спектакль в «Зеленом театре», который в свое время очень свойственен. Эта площадка была нашему театру. Мы работали там в 80-е годы, и суббота, и воскресенье играли спектакли, когда еще в этом зале было больше 2500 мест. Следующий год мы сыграли «Белую акацию» практически на корабле. Будем ждать вас с огромнейшим удовольствием. Приглашаем. И нетерпением. Ксения Ситинська, Денис Ларко, 7 канал. Таки побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. Якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-32-26. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш 7 телеканал.